Це фоє Палацу культури «Березіль», в якому розташовується окружна виборча комісія номер 163. Представники дільничних виборчих комісій чекають, щоб здати протоколи з результатами голосування. Абсолютно непідготовлений процес приймання бюлетенів від дільниць. Не організовані ні місця для людей. Люди від ночі тут і на підлогах спали, хто на мішках, хто на підвіконнику, хто де шукав. Тобто, ну, великі претензії, в принципі, до тих, хто організовує тут на місцях, хто це мав забезпечити. Від 6-ї години знаходимося тут. Бачите, як всі сидять на бюлетенях, на бачках. Член окружної виборчої комісії номер 163 Михайло Соколовський розповів, чому утворилися черги. Це пов'язано з кількістю партій, які висувалися на дані вибори, і мажоритарних кандидатів. Дуже велика чисельність, тому відповідно треба кожного зачитати і скільки голосів за них було віддано. 23 кандидати, 23 партії – це досить багато. Наша процедура полягала в тому, що ми їх реєстрували, видавали їм номери, в порядку яких вони повинні були потім підходити і витягувати бюлетні, протоколи, які потім упаковувалися, і потім вони будуть направлятися у Центральну виборчу комісію. Потім члени ДВК підходять далі, показують свої протоколи, яких зачитує наш голова. Віддаються ці протоколи на перевірку. Якщо будь-яких інших порушень там не зазначено, не виявлено, ці протоколи ми голосуємо і затверджуємо. Перевіряємо, чи є помилки, арифметиці, і потім при відсутності помилок голосують за них, і ми вводимо їх в систему і підтверджуємо протоколи. Станом на 11 годину члени окружної виборчої комісії номер 163 прийняли близько 50 протоколів від дільничних виборчих комісій. Спостерігач за підрахунком голосів від кандидата в нардепи Тараса Серетного Юрій Моргун каже, значних порушень на цьому окрузі не зафіксували. Дуже багато нових членів і голів дільничних комісій. Тому виникає питання з оформленням самих протоколів. І тому дуже багато часу у членів окружної виборчої комісії йде на те, щоб перевірити ці протоколи і знайти ті помилки чи похибки, які там були. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.